О, какой огонь. Вибух один, потім другий, і мене винесло склом, винесло вибуховою хвилею та поранено склом. Далі це був жах. Дівчинка, Саша, ми там так бачили нові оборонні. А я не військова, як ОР, а з запасами ракет для наших ППО. Яка ситуація? Сьогоднішня інтенсивність росіян достатньо висока. Запас ППО у нас на сьогодні є. Але я вважаю, що ми повинні думати про те, що буде завтра. Завтра інтенсивність може продовжитись така, нам буде не вистачати. Якщо вони щоденно будуть бити так, як вони били останній місяць, нам може не вистачати ракет